У лісництві на Харківщині знищили лісу на 1 мільйон гривень. Екологічна інспекція провела позапланову перевірку дотримання природоохоронного законодавства державним підприємством «Жовтневе лісове господарство» і виявила низку порушень, в тому числі факти незаконної порубки дерев. Завдані збитки склали 1 мільйон 100 тисяч гривень. Матеріали перевірки направлені до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження.